Юліана Джулай – артистка балету, керівниця ансамблю класичного танцю «Гран-па». Час від часу гастролює з балетною трупою. І хоча сил і часу класичний танець потребує більше, у житті він на другому місці після сім'ї. Доброго ранку вам! Здравствуйте! Ми сьогодні будемо з вами говорити про класичний танець, ролі в класичному танці жінок і чоловіків. І хотілося б, мабуть, із самого початку розпочати. Балетом ви займаєтеся більшу частину свого життя, але не з самого початку, скажімо так. Не в 3 роки вас відвели до театру, до навчатися класичного танцю, так? Да, так і є. Я почала займатися спортивно-бальним танцем, занялась с 8 лет. До этого мама меня водила на народные танцы. Этот период жизни я не помню. А уже когда подружки пошли в школе, приглашали на занятия по бальным танцам, я вот просто за компанию пошла. Ну, естественно, так и осталась. Вот. С 14 лет я для себя... Це ви в 14 років вирішили спробувати лише? Чи, можливо, вже да, вирішили, ні, що до, хочете до 14 років я тільки займалася бальними танцями. Вот, 14 років для себе вот, я тільки відкрила класичний танець. Вот, я дуже вдохновилась, мені дуже подобалось. І настільки увлеклась, ну, я поступила в коледж культури. Вот, благодаря цьому, звісно ж, я і ознайомилася з цим видом хореографічного мистецтва. Вот, ну, все це дуже стремительно переросло в... такое, даже можно сказать, фанатизм. Вот, я очень хотела работать в театре, ну, как бы по-настоящему много трудилась, то есть так и есть. Вот, и действительно мне удалось, и я ну, достаточно в поздном возрасте для балета, то есть в 21 год я впервые вышла на театральную сцену. То есть, конечно же, до этого концерт, выступления в Николаеве, это все понятно. Вот, но в 21 я впервые вышла именно в театре класичного балета. И тоді вже, мабуть, точно вирішила, що все життя буде пов'язане саме з балетом. Ну, так? Я решила раніше, конечно, потому что много пришлось поменять, ты испытываешь много трудностей, жизненных трудностей. Это, скорее всего, самое главное для достижения цели, чтобы вот эти препятствия, да, там, просто жизненные, да, вот, они не помешали достижению цели, своего желания. Хто така балерина? Хто такий учасник класичного танця? Що це за професія така? Можливо, особливості цієї професії? Потрібно рано вставати або постійно тренуватися? Ну, звісно ж, постійно тренуватися балерина – це танцовщиця, яка веде спектакль. Тобто це найголовніше. Будем так говорить, партия, да, в балете, вот, и те, кто исполняет эту партию, это им называется балерина. Угу. Вот, тобто не кожен, кто танцует, не каждый. Выступает в балете, это не это детки, балерина. Когда там, вот, балеринка, ну, как бы, если говорить профессионально, то все остальные это артисты балета. Но опять же, артист балета это профессия. Вот, заниматься, в принципе, можно. То есть, а именно если в театре, именно как работа, да, за которую получаешь зарплату, деньги, то есть есть статус балерины, вот, есть статус там первая солистка, вторая, вот, а есть просто артисты балета, кардебалета, артисты балета. Я знаю, що у Миколаєві є декілька ансамблів, де можна навчитися цьому виду мистецтва. І, зокрема, у вас також є ансамбль, так? Да, у мене є ансамбль і студія. Тобто в студії вчаться, це дітки до 15 років. От з 15 років це вже ансамбль, тому що... Ага. Да. Тобто, а можна все ж таки, от як ви, в 14 років захотіти прийти вчитися? Можно? Вопрос желания. Конечно же, лучше раньше, однозначно. Это мой опыт. И, конечно, не все могут с 14 начать и дойти. Это вопрос характера, прежде всего. Данные, конечно, тоже нужны, но, как показывает практика, это данные можно развить при огромном желании. Вот. А, конечно, лучше раньше. Конечно. Наскільки популярний взагалі класичний танець у Миколаєві? Чи вам складно було збирати бажаючих навчатися танцювати, а потім в балеті брати участь? Конечно, профессионального балета, да? То есть, ну, понятие, как профессиональный балет, у нас не развито в Николаеве. Поэтому многие, когда заканчивают учреждение, вот когда получают диплом там, артиста, ну, не балета, да, ну,
И возникает такой вопрос в плане реализации. Куда дальше? Конечно, уже хотелось бы, чтобы у нас был театр оперы и балета, но, к сожалению, у нас его нет. И я думаю, что это одна из основных проблем, почему все не переходит в профессиональную форму. Вот. А, конечно же, коллективов у нас очень много, и это здорово. Угу. А чи є у вас в ансамблі хлопчики, чи немає? Нет. У нас есть мужчины, парни, которые занимаются просто растяжкой. То есть у них есть основной вид их занятий спорт, да, там, и им просто нужна растяжка. И они приходят, занимаются. Вот. Як ви гадаєте, з чим це пов'язано? Тому що я знаю, є багато чоловіків, які от саме в такому класичному танці досягли якихось певних результатів. Звісно, да. Ну, я считаю, что... Може, матусі бояться віддавати хлопчиків? Да, скоріше, це стереотипи, які сложились. Вот. І, може бути, неудачна форма, яку видели вот, танцовщики. А якщо говорити о професіональних заняттях, то артист балета, он очень хорошо сложен, он несет роль, ну, образ его, это, как правило, принцы, там, мужчины, если там балет «Спартак», да, то это воинственные мужчины, там, физика такая, и это было больше возможностей, мабуть, конечно, так? Просто, видимо, наверное, это стереотип, скорее всего, да, люди не видели или, ну, не обращали внимания, да, то есть на настоящие мужские образы, да, вот, хотя есть действительно мужчина достаточно женоподобный, он, скорее всего, вот, наверное, вот, орієнтуюсь на от такі моменти, да, і визникає тут такий стереотип. Чи могли б порадити, можливо, батькам відвести дитину на балет, от і хлопчиків, і дівчаток, так, з якого віку краще починати? І, можливо, я не знаю, наскільки професійно, а от для чого потрібен балет? Оце розтяжка, я так розумію, так? Да, ну, ми будемо говорити о класичному танці, да, тому що балет – це від сценического искусства, спектакль, да, то есть к этому ще нужно прийти. Вот. А занятие классическим танцем, я считаю, что очень полезно и мальчикам, и девочкам. Возраст, я считаю, что с 5, с 4. Ну, з 4, лучше з 5, тому що дуже важливо. 4, мабуть, уже... він не розуміє, куди його приводять. Ну, є, звісно, є навіть з 3 приводять. Ну, як правило, кажуть, от ми на балет ходимо. Ну, це все громкі фрази, звісно, це хореографія, там, може, якісь основи, да, хореографія. Зачем нужно для развития, для понимания собственного тела? То есть даже если тот же мальчик, он не будет заниматься балетом, ему это поможет и в каком-то виде спорта. Вот я же говорю, что приходят спортсмены, и они обращаются, что им нужно там растяжка какая-то, там выворотность, да и вообще, в принципе, осанка, да, там совсем по-другому выстраиваются мышцы, ощущение своего тела совершенно другое. Плюс, конечно, если для девочек они умеют себя вести, они умеют себя держать, это очень важное качество. И, конечно же, направленность. Балет все-таки, я считаю, что это самый высокий вид искусства. И стремление к прекрасному, то есть самому наивысшему, да, то есть оно людей, как правило, человека обогащает внутренне, духовно, вот, ну, внешне, само собой. Конечно. Я думаю, потрібно все ж таки спробувати, а потім уже вирішувати, потрібно чи не потрібно, да, це далі. Да, так? Да, тим паче, це може бути якийсь старт, наприклад, так, да, до того що є, чи іншого виду спорту, просто розтяжку напрацюють, да, і так далі. Звісно, в балеті – це і прыжки, і розтяжка, і вращення, координація. Це, во-первых, це труд фізичний. Сьогодні Міжнародний день жінок, і я не можу вас не запитати, про що ви мрієте? Я мечтаю, чтобы мои близкие, родные, у них было здоровье, то есть, чтобы у них все в жизни сложилось. Ну, у моей дочки, да, она маленькая, чтобы у нее все получилось в жизни, чтобы... Тоже мадам из балерина, чи ні? Но она занимается хореографией. Я не знаю, как будет дальше, да, она занимается. Это, опять же, то, что я говорю, что для девочки это очень важно. Есть там нюансы, как у каждого человека, и ей просто нужен балет, я это знаю четко. Вот. И, можливо, побажання для всіх жінок, тому що от саме сьогодні ми згадуємо історію цього свята, що раніше жінки не мали, ну, мали права, але, ну, не настільки мали такі широкі права. От, можливо, побажання жінкам. Мне бы хотелось пожелать женщине, чтобы она
не теряла в себе женское начало. То есть вот она себя чувствовала гармонично при любых обстоятельствах, потому что сейчас женщине сложно приходится в жизни, много приходится решать вопросов. Вот. Но самое главное – оставаться женщиной. Дуже добре, що у нас є ці питання, так і ми можемо вирішувати різні питання. Тим паче, що там, де є жінки, завжди якісь креативні погляди, креативні думки і так далі. Вносимо такі родзиночки. Да. Що ж, дякую вам, що ви до нас завітали. Дякую, що розповіли про особливості своєї професії. Я сподіваюся, що нашим глядачам було і цікаво, і корисно дізнатися, послухати. Можливо, хтось зробив висновки і вже зовсім скоро також спробують, поведуть своїх дітей до різноманітних балетних саме ансамблів. Спробувати. Хоча б спробувати. Да, а там, якщо сподобається, то можна вже й професійно займатися.